Нині це майно активно заморожують. Крім того, росіяни продовжують втрачати своє через санкції. Детальніше про додаткові рестрикції, обмеження, які ЄС може запровадити проти Росії, поговоримо з Роксоланою Підласою, головою парламентського комітету з питань бюджету. Пані Роксолано, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Отже, загальна сума заморожених російських активів – 24 мільярди євро. Санкції не передбачають конфіскації цих активів, оскільки це порушує законодавство ЄС. Тоді, які плани на ці гроші? Що з ними тоді робити? Ну, тут дуже добре, я хотіла якраз слухаючи вас, ваш сюжет, сказати про те, що було би чудово, якби після ось цього реєстру збитків в нас почалася розмова і з'явилася декларація про те, як ми будемо конфісковувати заморожені російські активи. Тому що наразі лише дві країни світу, окрім України, ухвалили відповідне законодавство, яке може дозволити таку конфіскацію. Це США та Канада. І в Сполучених Штатах Америки зараз навіть вже відбулася авторизація першої конфіскації, тобто було надано дозвіл, генеральний прокурор Сполучених Штатів надав дозвіл конфіскувати активи російського олігарха Костянтина Малафєєва та передати їх на потреби народу України. На жаль, мова йде про дуже маленьку суму, 5,5 мільйонів доларів на фоні потреб України на відновлення, це крапля в океані. Так само в Канаді розглядаються деякі кейси, деякі справи по конфіскації фізичних осіб, які звинувачуються у порушенні санкційного режиму та фінансуванні тероризму і сепаратизму, наприклад, в Криму. Але якоїсь масштабної історії, зокрема і щодо конфіскації російських активів державних, ми наразі зараз не бачимо, тому що за різними оцінками в Європейському Союзі, в банках Європейського Союзу може бути заморожено до 300 мільярдів євро активів Російського Центрального Банку, які, звісно, були би дуже помічними Україні у процесі відновлення, але якраз щодо ось цих активів найбільше супротиву Європейський Союз має щодо їх конфіскації, говорить про те, що ну в нас немає правових механізмів, на жаль, для його конфіскації цих активів. І ми, як народні депутати і уряд, продовжуємо тиснути на наших європейських партнерів і говорити про те, що ну жодна країна світу не може надати Україні достатнього обсягу фінансування для того, щоб забезпечити потребу у відновленні. Я нагадаю, що це понад 400 мільярдів доларів, і ця цифра, ця сума зростає з кожним обстрілом, з кожним ракетним обстрілом українських міст. І, на жаль, поки що немає прогнозу, що вона буде якимось чином зменшуватись. Я думаю, ми побачимо нову оцінку Світового банку, в якій ця сума ще зросте. І як профінансувати це відновлення, наразі є велике питання. Законодавство – це те, що оновлюється постійно. З'являються нові закони. Наскільки реально міжнародне право оновити? І я думаю, що ви і робили такі пропозиції, напевно. Як реагують на це? Це не зовсім іде мова про міжнародне право, хоча Росію як державу захищає саме міжнародне право, і, зокрема, Організація Об'єднаних Націй і Суд ООН, який говорить про те, що не можна, що держава і майно держави має певний імунітет до конфіскації, навіть якщо ця держава вчиняє жахливе порушення міжнародного права і жахливі злочини міжнародні. Ну, це трошечки виглядає мені іронічно, що Організація Об'єднаних Націй, ця потужна організація, говорить своє слово саме в цьому випадку і захищає Росію, а не Україну. Але маємо те, що маємо, як то кажуть. І тут мова йде, і концентруватись нам потрібно на національному законодавстві, в першу чергу, країн Європейського Союзу, тому що Росія і російські олігархи розміщують свої
кошти в банках, які не є пан'європейськими. Це банки, які є юридичними особами країн-членів Європейського Союзу. І для того, щоб можлива була ця конфіскація, нам потрібна згода цих банків. І вони хочуть і будуть діяти лише в правовому полі. Тому це важливо спілкуватися саме з парламентами країн-членів, що ми, наприклад, і робимо в рамках парламентської дипломатії. Пані Роксолана, добре, вилучити це складна справа, а як можна обмежити прибутки Росії, аби не було грошей на фінансування оборонки і, зокрема, на будівництво нових ракет? От купівлю газу та нафти скоротили, країна під економічними санкціями, але алмази та метали в РФ купують і досі, і найбільшим імпортером перших є Бельгія, це 40%, і це країна ЄС. Що потрібно, аби накласти рестрикції, тобто обмеження і на цю сферу російської економіки? Тут я не скажу чогось нового. Нам потрібна політична воля, тому що з Бельгією йдуть вже досить довгі розмови про те, щоб вона перестала блокувати включення російських алмазів до чергового пакету санкцій. Але ми чуємо, в принципі, одну і ту ж саму історію постійно, що є місто Антверпен, в якому величезна кількість людей зайнята у цій діамантовій промисловості. І якщо Європейський Союз накладе заборону на імпорт російських алмазів, то Росія начебто буцімто почне їх продавати конкурентам Бельгії, в Індії, Об'єднаних Арабських Еміратах та Ізраїлі. Таким чином є застереження, що збанкрутують маленькі трейдери і 10 тисяч людей в Антверпені опиняться без роботи. При тому, що ми розуміємо цей аргумент, ми йому співчуваємо, але навіть президент Володимир Зеленський закликав місцеву владу в Бельгії в минулому році, якщо я не помиляюся, звернути увагу на це, на більше на нашу потребу і на наше прохання, тому що людські життя і не вартують цих алмазів, і не вартують. Ракетами Російська Федерація вбиває українських громадян кожного дня. І Бельгія так чи інакше фінансує, хоч і не прямо, ми не будемо звинувачувати, що вони прямо фінансують, але купуючи російські алмази, купуючи російські метали, Європейський Союз допомагає фінансувати ці злочини. Тому ми говоримо так багато про санкції. Наприклад, тільки на металах західні країни, це Європейський Союз, Сполучені Штати і Велика Британія, на жаль, наш великий друг і партнер, вони фактично дарують Російській Федерації 20 мільярдів доларів на рік. Тобто, я так розумію, кольорові метали і платина – це теж з цієї ж історії. Перейдемо до наших внутрішніх справ економічних. Економічна проблема України – це дефіцит бюджету. Він був і до війни, але зараз проблема гостра. За 4 місяці – 253 мільярди. Чим це загрожує нам і як цю діру залатати? Ну, я хочу зразу трошки заспокоїти, тому що 253 мільярди звучить як колосальна сума, але якщо дивитися на кожен місяць, то кожного місяця ми справляємося краще, ніж планували. Тому що коли ми планували державний бюджет, ми закладали щомісячний дефіцит в розмірі трохи більше 3 мільярдів доларів кожного місяця. Але зараз, наприклад, в квітні наш дефіцит склав всього близько 1 мільярда доларів, в березні близько 2 мільярдів доларів. Тобто ситуація не критична і вона керована. Але що стосується покриття дефіциту, тут теж є хороші новини. Уряд вже домовився з усіма партнерами про достатню кількість допомоги, про достатню кількість кредитної допомоги також на покриття цього дефіциту. Ви знаєте, що в нас є домовленість із Європейським Союзом, із Сполученими Штатами Америки, з Міжнародним валютним фондом. Ну і після того це найбільші наші донори, найбільші донори державного бюджету України. Також це буде Японія в цьому році, Канада та Великобританія. Йдеться ж і про гранти, і про кредити, але відстроковані. Я правильно розумію? Так, йдеться, Сполучені Штати найбільший надавач безповоротної допомоги. Вся допомога, яка надходить до державного бюджету від Сполучених Штатів, вона є грантова, і ми її не будемо повертати. Все
Більшість інших партнерів надають кредитну допомогу, яку потрібно буде повернути, але яка при цьому надається на пільгових умовах і за пільгові відсотки. Тобто гадаю, це важливо було уточнити. 1-2%. 1-2% – це часто. Я вам дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру і за інформацію, за роз'яснення. Це була Роксолана Підласа, голова парламентського комітету з питань бюджету.